Усе пішло не за планом. Американське видання The Washington Post опублікувало аналіз щодо підготовки українського контрнаступу, де повідомляють про розбіжності між українською стратегією і баченням США і Заходу. США і Захід схилялися до точкового контрнаступу, зокрема, щоб відрізати Росію від Криму. Водночас головнокомандувач Валерій Залужний наполягав на операціях по всій лінії фронту. Опублікований матеріал американським виданням складається з двох частин, що ґрунтується на інтерв'ю з понад 30 українськими та американськими високопосадовцями, а також більш ніж з 2 десятками офіцерів і солдатів на передовій. Як пише видання, для розробки плану контрнаступу українські, британські та американські військові провели 8 великих настільних військових ігор. Але Вашингтон прорахувався з тим, наскільки українські війська можуть бути трансформовані в бойові сили західного зразка за короткий період, особливо без надання Києву повітряних сил. Пентагон хотів, щоб контрнаступ ЗСУ розпочався в середині квітня, аби завадити Росії продовжувати зміцнювати свої позиції. Українці ж вагалися, наполягаючи, що вони не готові без додаткового озброєння та тренувань. Видання, посилаючись на високопоставленого британського чиновника, зазначає, що Залужний планував створити проблему для Росії через величезну довжину фронту, аби розрядити бойову міць окупантів. Як пише Washington Post, згодом західні офіційні особи побачили проблеми з таким підходом, але американці та Захід поступилися. Контрнаступ нарешті розпочався на початку червня. Деякі українські підрозділи швидко досягли невеликих успіхів, відвоювавши села Запорізької області. Але в інших місцях навіть західна зброя не змогла повністю захистити українські сили та допомогти їм відвоювати більше території. Незважаючи на такі розбіжності, ми знаємо та віримо в нашу перемогу і дякуємо нашим Збройним силам України.